Єнс Столтенберг залишається на посаді генерального секретаря НАТО і ще на рік, до жовтня 2024 року. Повідомив про це у своєму твіттері. Він сам заявив, що пишається цим одностайним рішенням союзників. Що означає таке рішення і наскільки воно позначиться на подальшій підтримці Альянсу? Дізнаємося в Михайла Прудника, політолога, керівника міжнародного відділу Служби новин 5-го каналу. Михайле, чому Столтенберга вирішили залишити ще на рік і чому це рішення дуже важливе для Альянсу? Ну, насамперед, генеральний секретар надзвичайно вдало проводить політику Альянсу, і саме тому більшості держав вирішили попросити його залишитися ще на один рік. Офіційно цю процедуру буде ухвалено на прийдешньому саміті Альянсу у Вільнюсі 11-12 липня на найвищому рівні. Водночас зазначається, що ніколи, як дотепер, Альянс не був згуртований і об'єднаний над тими проблемами, які залишаються у світі. І саме невиправдана агресія Росії проти України змусила Єнса Столтенберга у 22-му році залишитися на своїй посаді ще на один рік. Ну і тепер лідери держав, членів Альянсу, попросили його ще на один рік залишитися, хоча він говорив, що не хоче бути ще на один рік і хотів би бути головою Центробанку Норвегії. Ну і ще одна причина, чому залишають Єнса Столтенберга, тому що йому поки що не змогли підшукати кандидатуру. Знаємо, що претендувала і прем'єр-міністерка Данії, і міністр оборони Великої Британії Бен Волес, однак згоди одностайної не було, і відповідно вирішили залишити Єнса Столтенберга. Ну от як він коментує це рішення, давайте послухаємо. Для мене честь, що союзники НАТО вирішили продовжити час мого перебування на посаді генерального секретаря до 1 жовтня 2024 року. Трансатлантичний зв'язок між Європою і Північною Америкою гарантував нашу свободу і безпеку майже 75 років. А нині, у ще небезпечнішому світі, наш альянс важливий як ніколи. Ну і, власне, та війна, яку розпочала Росія проти України, вона демонструє підтримку з боку Альянсу України. І що одним із найголовніших загроз для Альянсу залишається Росія. І саме тому вирішили залишити, як вмілого керівника, який об'єднує всі, згуртовує всі країни, залишити Єнса Столтенберга на цій посаді. Михайле, а як це рішення позначиться на тих рішеннях, які будуть ухвалювати на саміті НАТО у Вільнюсі, який стартує наступного тижня? Ми знаємо, що Єнс Столтенберг послідовно підтримує Україну і закликає інші країни активніше допомагати і підтримувати Україну. Він є непохитним у тій думці, що Україна неодмінно стане членом НАТО. Він переконаний, що Росія програє у цій війні, а для того, щоб Росія програла, всі країни мають об'єднатися і допомагати озброєнням Україні. Ну і ті рішення компромісні, які мають ухвалюватися на саміті у Вільнюсі вже наступного тижня, саме про перспективу членства, як це має бути, чи не дадуть Україні ту бажане запрошення на членство. Це багато в чому залежить і від Єнса Столтенберга, який акумулює в собі всі позиції інших лідерів і шукають ось це рішення, яке задовольнило б і Україну, і членів Альянсу. Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог, керівник міжнародного відділу Служби новин 5-го каналу. І говорили ми про рішення, яке ухвалили в Північно-Атлантичному альянсі, про те, що генеральним секретарем НАТО залишається ще на рік Єнс Столтенберг. Приїхали до Франції, щоб прийняти досвід розслідування воєнних злочинів проти дітей. 20 українських прокурорів і слідчих національної поліції пройшли навчання у Парижі. Повідомляє про це Офіс генерального прокурора. Упродовж 5 днів іноземні фахівці ділилися власним досвідом у національній школі суддів Французької республіки. Протягом навчань обговорювали питання міжнародного правового співробітництва під час розслідування воєнних злочинів. Ну і також йшлося про особливості проведення слідчих дій із постраждалими дітьми і методику збору цифрових доказів.
Росія сповільнює український контрнаступ надзвичайно щільними мінними загородженнями. Про нову тактику окупантів повідомляє розвідка Великої Британії. Фахівці стверджують, що окупанти використали набагато більше мін, аніж це навіть передбачено їхньою військовою доктриною. Ці протитанкові поля сповільнюють наступ українських сил, роблять їх вразливими до ударів з повітря, ударів з артилерії. Однак експерти зазначають, що українські війська вправно долають і такі перешкоди. Тактика щільних мінних загороджень могла спрацювати лише на початку контрнаступальних дій. Українські сили щодня просуваються вперед, руйнують оборону росіян. В Лондоні ж переконані, окупанти досі страждають від браку боєприпасів і від виснаження своїх підрозділів. А тому їм буде вкрай важко зупинити український наступ. День національної поліції відзначаються в Україні сьогодні, 4 липня. Під час війни робота поліцейських стала в рази відповідальнішою, а надто для зведених загонів вибухотехніків. Від початку повномасштабної війни правоохоронці з тилових регіонів їздять на ротацію у прифронтові зони. Вони розміновують деокуповані території. Робота ця дуже небезпечна. І далі історії львівських поліцейських саперів, які підірвались на ворожій міні. Двоє з них втратили кінцівки, але попри це вони повернулись на свою службу. І далі дивимось матеріал Анастасії Ярмоловської. Це є міна нажимного типу, протипіхотна міна. Коли ти на неї нажимаєш, відбувається вибух. Поліцейський сапер Тарас Сало показує зразок міни, через яку втратив ліву ногу. Торік він разом із двома колегами розміновував деокуповану Харківщину. Того дня сапери досліджували ділянку для роботи слідчих. Андрій, напарник, кричить до мене: Тарас, ще одна міна є. Я кажу: Андрій, все, на сьогодні достатньо, кажу, закінчили, бо і так того всього не позбираємо, тому що там просто всіяно було. Він ще взяв на фотоапарат, фотографував, ну, тобто її, і дає крок назад, і стає на міну, і підривається. Та й би мене на очах. Кинувшись на порятунок колеги, Тарас не помітив прикопану землею міну, що лежала поряд. І ми його тягнули, і ну, ти ж витягуєш, і я лівою ногою став. І так сталося. Третього наймолодшого сапера Романа Шлішевича відштовхнуло від епіцентру вибуховою хвилею. Його контузило, але він зміг надати першу допомогу побратимам. Це був його перший досвід розмінування до окупованої території на сході. Коли підійшов безпосередньо до місця вибуху, ну, не підійшов, а підбіг. Але, як то кажеться, зосередився, усвідомив принцип своїх дій, що я маю зробити для того, щоб зберегти життя і здоров'я своїх товаришів. Поранених із замінованої ділянки військові евакуювали до госпіталю. Вони переконані, залишилися живими завдяки підтримці та згуртованості побратимів. У нас навіть документально це прописано в наказі, що люди, які відряджаються і працюють парами, мають бути психологічно сумісні. Такого не може бути, що я з ним ворогую і ми йдемо проводити якісь певні роботи. Поранені кажуть, потреба у саперах нині величезна. Окупанти залишають по собі величезну кількість мін. От там все засіяно отакими демками. Найщільніше заміновані Харківська та Херсонська області. Сьогоднішній улов дуже велике замінування, тому що вони там були більше року часу, і в них необмежена кількість на складах було тих мін. В нас таких мін немає, тому що вони є заборонені Женевською конвенцією. Це перекажуть, окупанти мінують територію специфічно. Сигнальна міна на мові. Встановлюють спеціальні пастки для саперів, що взриваються під час знешкодження боєприпасів. Коли ти розміновуєш, розряджаєш боєприпас, а вони ставлять ще одну ловушку. Конструктивно воно має відкрутитися і витягнутися, і воно нічого не має відбутися. Але вони міняють конструкції даної міни, і коли ти викручуєш і витягуєш, проходить вибух. Поранені пройшли реабілітацію в Угорщині. Там їм встановили протези, та травми не зупинили саперів. Вони повернулися на службу на Львівщині, а згодом планують надалі розміновувати території на сході, адже війна триває, а їхня місія – рятувати життя. На Україну прилетів ось така авіабомба. Іванович її зацепив. Зараз вона поїде назад до москалів. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.